Бабушка, у нас гості. Хорошо. Хорошо, да? Да. Пришли с телеканала «Вита» вас проведать. Поздоровайтесь и представьтесь, если можно. Ксения Прокопьевна. Ксенія Прокопьевна помирала тричі. Тричі до неї у Стрижавку приїздила швидка та навіть констатувала смерть жінки. Родичам видали свідоцтво, що пішла з життя та викопали могили. Але у бабці були інші плани. Помирати вона точно не збиралась. Що случилось, як случилось, не знаю. Бабцю Ксенію привезли до реанімації районної лікарні надвечір у неділю, 16 лютого. І старенька одразу потрапила у надійні руки професіоналів. По маршруту пацієнта вона була привезена до нас, тому що вона з Вінського району, це наша жителька. Майже 12 годин бабця пробула в глибокій комі, плюс у неї діагностували і запалення легень. Тож її воскресіння лікарі називають дивом. Згідно всіх канонів, мозок гине через 6 хвилин. Сьогодні невмируща стрижавчанка в гуморі жартує і йде на поправку. А ще намагається пригадати, що бачила, коли була однією ногою між життям та смертю. В прямому сенсі слова. Світло було, освітили. А у світлі бачила дідуся. Дідусь був мій дяком. Дяком був дідусь? Дяком. Та у вас зв'язки наверху. Слава Богу. Як бабцю могли визнати мертвою, лікарі пояснюють особливістю організму стареньких. 83 роки, треба вчити, що всі процеси життєдіяльності, обміну і так далі, вони достатньо глибоко заторможені. На момент приїзду скорої допомоги виділа 40% глюкозу. І введення цієї глюкози підняло на потрібний рівень, і знову ж проблеми рішистим образом, що вона прийшла в сознання. Через 5-8 днів бабцю Ксенію випишуть з лікарні. На запитання, чи є в неї жага до життя, відповідає оптимістично. Звісно, життя найкраще, звісно, жити. Олена Гук, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».